Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі час прогнозу погоди, і сьогодні з вами перший зимовий синоптикет вихідного дня. Ледве вимовив, розлінився на канікулах. Ну нічого, тепер будемо частіше бачитись, розговорюся. 16 січня у Дніпрі мороз, 17 – мороз і сонце. Субота хмарна, з невеликими проясненнями. Температура повітря – мінус 7, мінус 12 градусів, без опадів. Неділя – сонячна, але холодніша. 11-17 градусів морозу. За високої вологості і пориви вітру можемо відчувати, як усі 22. Проти ночі може піти сніг. Марганець і Нікополь, як ви там, наші південні сусіди? Мерзнути будете, як і всі. Субота більш похмура і сніжна. Температура повітря 1-5 морозу. Неділя сніжна і сонячна, але вже 10-12 нижче нуля. Атмосферний тиск обидва дні у межах норми. Вітер спокійний, вологість висока. Жовті води і Кривий Ріг. Вам, як і всім, видали похмуру суботу і сонячну неділю. 16 січня. Температура повітря 6-10 із мінусом. 17-го – 9-15. Відчуваємо, ясна річ, холодніше, тому й одягаємося тепліше. В суботі сніжитиме, неділя – без опадів. Павлоград, Новомосковськ і Кам'янське. Вам прогноз обіцяє сонячний настрій і в суботу, і в неділю. 16 січня – хмарно з проясненням, а 17-го – ясно і прекрасно. Температура повітря у суботу 8-13 градусів морозу, в неділю – 13-18. Відчуваємо, як 20-23 з мінусом. Хоча вітер до цього і не причетний. Якщо ви, як і ми, молоді батьки, і не хочете відкладати прогулянки з дітьми, але й мерзнути не бажаєте, маю для вас рецепт безалкогольного глінтвейну. Замість вина беремо виноградний сік, а решта інгредієнтів незмінна. Цедра, родзинки, яблуко, кориця та інші прянощі за смаком. Духмяно, смачно і зігріває. Не хворійте, не сумуйте, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!